Можливість навчатися в університеті, брати участь у виборах, обирати професію, залишати своє прізвище після заміжжя та навіть носити брюки. Ще 100 років тому жінки були позбавлені усіх цих та багатьох інших можливостей. І завдячувати такому прогресу та змінам у статусі жінки ми маємо активісткам, які багато століть виборювали право на гендерну рівність. Історія свята жіночності та краси почалася ще у 1857 році. 8 березня працюючі жінки Нью-Йорка вийшли на демонстрацію. Вимагали рівної з чоловіками зарплати та зменшення робочих годин. Акцію назвали «Маршем порожніх кастрюль». Після неї в всьому світі почали з'являтися жіночі профспілки, а дівчат стали приймати в університети. Мы боремся за время, когда каждая маленькая девочка, пришедшая в этот мир, будет иметь равные права со своими братьями. Не надо недооценивать силу женщины в выборе своей судьбы. Офіційно Міжнародний жіночий день виник у 1910 році. Його ініціювала суфражистка Клара Цеткін. Але не як свято, а як день, коли жінки могли б збиратися на мітинги і розповідати про свої проблеми. Проте у Радянському Союзі, розповідає історик Ігор Кочергін, ідею свята перевернули догори дригом. Жінок прав не було в Совєтському Союзі. Відповідно, Совєтський Союз не міг допустити, щоб жінки боролися за свої права. Тому вони придумали цей день. І весь рік жінка мала терпіти, працювати тяжко, так? Мало того, що діти, сім'я, а ще й робота. А от один раз на рік можна було згадати жінок, подарувати їм листівочку вітальну, квіти, там, цукерочки. Засновниця громадського руху «Гендерстрім» у Дніпрі Ольга Полякова каже, особисто для неї 8 березня – це ще більше роботи, семінарів та громадських заходів. Адже, каже, важливо нагадувати і жінкам, і чоловікам, що боротьба за рівність статей триває. І досі. У професійній, політичній, науковій, соціальній сферах та навіть у власному домі. На плечі жінок стає більше домашньої роботи, обслуговування емоційне, психологічне всіх членів родини. Тому в більшості, поділяючи питання на жіночу чи чоловічу роботу, це випадає на жінок. І треба підтримувати жінок, розділяти разом цю хатню роботу, навчання дітей. Це теж потребує дуже великих ресурсів, часу і своїх особистих внесень. Тому найкращий подарунок продовжує допомога та підтримка. Однак це зовсім не означає, що жінок не можна вітати та дарувати їм квіти, додає голова громадської організації пані патронеса Ганна Карпеченкова. Але важливо робити це правильно. Ви можете подарувати квіти і проговорити, і вкласти в це якби думку, свої дії, наміри про те, що ви дбаєте про рівні права жінок і чоловіків. Будь ласка, даруйте. Це для нас якби чудова нагода поговорити з нашими дітьми про взагалі про історію, так? Тому що насправді трошечки часу пройшло. Не так багато, менше 100 років, як жінки почали якби голосувати, приймати участь у виборах. Так? Трошки більше 100 років пройшло від того моменту, як в деяких країнах світу жінки перестали бути власністю чоловіків. Тож, каже, 8 березня – нагода осмислити, чому українські жінки змушені відстоювати свої права й досі. Новий фокус у підході до Міжнародного дня – індикатор руху країни до зрілого європейського суспільства. Інна Таренець, Ярослав Засоба, Олександр Вірнігоров, Open News, телеканал «Відкритий».